Пристрасті навколо типографії Фесенка не вщухають. На початку тижня на територію колишньої типографії на вулиці Решельєвській заїхала габаритна техніка. На об'єкті почався демонтаж старовинної друкарні, а забудовник, посилаючись на рішення суду, заявив, що будівельники ведуть лише, так би мовити, підготовчі роботи, а на це дозвіл влади не потрібен. Водночас представник компанії, що володіє будинками на Решельєвській 47 і 49 Одеса Сіті, Олег Лавренюк запевнив, що демонтаж можна вважати законним, оскільки 19 липня вони отримали дозвіл від департаменту культури Одеси. За його словами, обласний департамент вимагав зміцнити сусідній будинок. Роботи почалися, а укріплення сусідньої будівлі триватиме паралельно із знесенням колишніх пам'ятників архітектури. Відзначу, що в березні 2021 року Міністерство культури та інформаційної політики направило компаніям «Одеса Сіті» та «Мартин Груп», що є підрядником, припис про заборону проведення будівельних робіт на Решельєвській, доки не буде відповідних дозволів. Пізніше міністр культури Олександр Ткаченко звернувся до очільника МВС з проханням забезпечити охорону згаданих об'єктів силами правоохоронців. Пізніше міністр культури Олександр Ткаченко звернувся до очільника МВС із проханням забезпечити охорону згаданих об'єктів силами правоохоронців.